У Куропатському обласному ліцеї-інтернаті з посиленою військово-фізичною підготовкою свято понад 70 кадетів прийняли присягу ліцеїста. Серед запрошених – представники влади, духовенства, військові. У Куропатському ліцеї навчається більше 200 кадетів, серед яких не лише хлопці, а й дівчата з різних куточків України. Більшість випускників продовжують вивчати військову спеціальність. Більше 10 вихованців брали участь у бойових діях на сході країни. Колектив пишається нашими випускниками, які брали участь в АТО, пишається тими випускниками, які навчаються у військових закладах. Ми пишаємося нашими медалістами, ми любимо всіх наших випускників і дуже гордимося ними. Привітали ліцеїстів з їхнім святом керівництво краю і військові. Приємно сьогодні констатувати, що Куропатський інтернат, військовий ліцей був, є і буде гордістю Тернопільської області. Він буде наповнювати найкращими своїми випускниками вищі навчальні заклади Збройних сил України. Я з впевненістю заявляю сьогодні, що ті проблеми, котрі є в цьому ліцеї, починаючи від їдальні, закінчуючи палацом Баденні, ми зремонтуємо. Але ми поставили собі за іншу за мету. Ми поставили собі за мету відновити військові традиції в Тернопільській області. Вважаю, що таких закладів повинно бути більше. А зараз в Збаражі такий самий відкрився заклад цього року. І це так якби вирощує патріотизм в українського народу. Священики благословили ліцеїстів та окропили освяченою водою. Педагоги вручили грамоти кращим кадетам. Попри холоднечу, ліцеїсти у парадних формах, струнки та підтягнуті. Найбільш урочиста мить – присяга. Своєю честю і совістю перед Богом, українським народом, вчителями, батьками, товаришами по навчанню урочисто жити! Вчитися і працювати на користь українському народові, рідній Україні, на радість і втіху батькам. Клянемось! Глибоко оволодівати знаннями, прагнути знайти гідне місце серед військових України, свято берегти, продовжувати і впроваджувати традиції, які виховували самовідність борців за волю та щастя українського народу. Клянемось! Ми до цього готувалися дуже довго і для нас це дійсно дуже важливо. Чому обрали саме військову спеціальність? Я хотіла бути військовим психологом, щоб знати спочатку, як живуть військові. Чому обрали військову спеціальність? Не знаю, мені це подобається. В майбутньому далі як плануєте пов'язати своє життя з цим? Піти в Львів в сухопутне училище. Піти в Львів в сухопутне училище. Тобто ви вже остаточно вирішили, що будете військовим? Так, точно. Чому саме? От не боїтеся, не страшно зараз такий час? Ні, не страшно. Тому що я хочу захищати Україну.